Мені здавалося, що я у божевільні. 25-річна вчителька із Броварів провела у полоні окупантів півроку та 4 дні. Тортури, камери із пацюками та спроби вербування. Дівчина жила, наче у страшному сні. Тільки зараз, після сеансів із психологами і загоєння душевних ран, Вікторія Андруша уже може спокійно розповідати про все, що пережила. Своєю історією вона поділилася із Ольгою Вознюк. Бачили в ньому там фото, відео, яке було зроблено. І вони такі, все, ми її знайшли, це вона пакує її. Ці слова на все життя закарбувалися у пам'яті Вікторії Андруші. Тоді її схопили окупанти. Зараз таке відчуття, що ти прокинешся, а ти там в камері просто заснув. Вікторія вчителює у Броварському ліцеї. В перші дні повномасштабного вторгнення поїхала до батьків на Чернігівщину. Світла ж взагалі не було. У нас як тільки зірвали місток, у нас зникло газ, зникло світло. Взагалі теплопостачання не було ніякого. Зв'язок через тиждень, там два взагалі почав зникати. Село заполоняли російські військові, розповідає Вікторія. Я повідомляла про пересування їхньої техніки. Дівчина зробила свій вибір. Під страхом смерті почала допомагати нашим захисникам. Коли окупанти увірвалися з обшуками у їхній двір, у батьків похололо серце. Під'їхала їхня військова автівка. Звідти вийшло більше 10 осіб, так точно. Вікторію привезли до штабу окупантів. Серед численних полонених вона була єдина дівчина. Але всього за добу її чекав новий поворот. 27 березня мене вже забрали в Росію. Мене і ще одного цивільного чоловіка. Крім того, що були руки просто зав'язані, вони були зав'язані навколо якоїсь металевої труби. І потім нас вертольотом перелетіли ми кордони. Українка опинилась у Глушково, селище в Курській області. Почалися перші погрози. А ти знаєш, що ми можемо там, наприклад, зараз з тобою там щось зробити, якось там, ну, вбити, познущатися з твого тіла і так далі. І можемо там десь воно там на кордоні десь там з'явиться колись. І доказів вже ж про те, що типу там це ми зробили, не буде ніяких. Будуть думати, що це українці зробили. Звістку, що Вікторія жива, її батьки отримали від геть незнайомих людей. Так само полонених, сімейної пари, якій вдалося звільнитися. Після Глушкова було Курське СІЗО, де почула вдруге страшне питання. Це вона? Ти говорили, що тут привезуть, тут буде все за Женевськими конвенціями, тут все буде добре. Але я ж кажу, буквально з перших хвилин, як я тільки оце почула, перші навіть слова «це вона?» Сказали «да, вона», і я вже просто почула оцей дикий крик. В перший же день дівчину катували зі словами «ти вбивала наших військових». І після їхньої так званої прийомки, місяця півтора, мабуть, я просто ходила з кам'яним обличчям. Вони лютою ненавистю ненавиділи всіх, хто там був. Це полонені. Вікторію помістили у холодний карцер. В одиночній камері жили троє. Між сніданком і перевіркою ми могли співати не тільки гімн. Там були інші їхні патріотичні пісні, які прославляли Росію, Путіна, які прославляли їхнє російське військо. Якщо людина забувала слова, до неї застосовувалася сила, поки вона їх не вивчить. Українка згадує, інших ще й змушували до втрати свідомості робити фізичні вправи. Давайте ви там будете присідати. І було таке, що там і по 100, і по 200 разів присідали. Присідаємо, щоб хвилі не було, наприклад. Хвиля все заново. Коли полонені вже знемагали, знову отримували удари. Якщо щось там, якісь десь, ну, типу тортури чи ще щось, то цим займалися їхній спецназ. Це було катування просто людини різними способами. І вони могли продовжувати робити це стільки, скільки їм там хотілося. Набранців постійно тиснули й психологічно. Мовляв, України вже немає, Зеленський втік, вас вважатимуть зрадниками. Перевозили до іншої колонії зі словами, що везуть на обмін. І так нескінченну кількість разів. За ґратами дівчата створили свій світ. Без сліз та спогадів. Ми обговорювали фільми, ми обговорювали мультфільми, ми обговорювали книги. Були моменти, коли ми самі вигадували книги, фільми, мультфільми і так далі. За півроку знущань Вікторію в черговий раз викликали, начебто мали кудись перевезти. Багато годин в дорозі та різний транспорт. За секунду гнітючий стан змінився на сльози радощів. Я сиджу, так штовхаюсь, хто біля мене був дівчат, і кажу, дівчата, це Україна. Обмін. Вікторія хапає телефон, дзвонить батькам. Я така, алло, мама, це Віка, я вдома.
Знаєте, отут уже оці емоції, вир емоцій в мами. Віка почала загоювати рани і фізичні, і душевні. Ми не сідали на ліжка, ми не сідали на стільчики, ми стояли. І навіть вдома, коли я приїхала додому, мені легше було знаходитись на підлозі, аніж сісти на стілець чи на ліжко. Режим був такий, що з підйому до відбою ми не мали сідати на ліжка, це було заборонено. Життя триває. Вікторія продовжує навчати дітей. Допомагає міжнародним організаціям, що займаються полоненими. Зокрема, особисто на конференціях розповідає про жахи ув'язнення. Робота триває, тобто далі співпрацюємо як із Центром громадянських свобод, так і з іншими організаціями щодо повернення всіх, кого можемо, і цивільних, і військових додому. І навіть коли вони питали, якби от повернути час назад, ти б це робила? Я кажу, да, тільки може б з другим умом. Ольга Вознюк для Апостроф ТВ.